Сьогодні несподівана навала не лише з боку природи. В столиці нечуваний снігопад, мабуть, перший з початку зими. Сьогодні в Україну без будь-яких анонсів і попереджень прибувають президент Франції, німецький канцлер Франсуа Оланд і Ангела Меркель. Про це 3 години тому Оланд повідомив паризьким міністрам. Їдуть до Києва з конкретними пропозиціями щодо згортання конфлікту на Сході, які можуть влаштувати всі сторони. Найцікавіше, що після Києва цей потужний політичний дует вирушить до Москви на зустріч Путіним. Ще до приїзду в українську столицю Франсуа Оланд заявив, що не збирається в Києві обговорювати постачання зброї. Він також проти вступу України до НАТО. Нагадаю, що високі гості прибувають попередньо до Києва о 17:00.